Чи долучаться США та Великобританія до Нормандської четвірки? Консультації тривають. Петро Порошенко вдруге дає свідчення в ДБР у справі про ймовірне ухилення від сплати податків. Свято маку і меду. Як відзначали медовий спас у Пирогові? Про все це і трохи більше я, Ольга Торнер, розповім вам протягом 25 хвилин. Це новини на Інтері. Вітаю. У президента Володимира Зеленського сьогодні робоча поїздка на Житомирщину. Глава держави візьме участь у нараді з питань незаконного видобутку бурштину та представить нового голову облдержадміністрації. Нагадаю, 24 червня Зеленський звільнив Ігоря Гундича з посади очільника області та призначив виконувачем обов'язків керівника ОДА його заступника Ярослава Лагуту. Петро Порошенко прибув на допит до Державного бюро розслідувань. П'ятого президента України викликали як свідка у справі про ймовірне ухилення від сплати податків під час придбання телеканалу «Прямий». На вході до будівлі від коментарів журналістам політик утримався. Це вже другий його візит до відомства через цю справу. Перший відбувся 25 липня. Тоді очільник ДБР Роман Труба повідомив, бюро розслідує 11 кримінальних проваджень, у яких фігурує Петро Порошенко у статусі свідка. Прем'єр-міністр Ізраїлю вперше за 20 років відвідує Україну з офіційним візитом. Про це повідомили в прес-службі очільника уряду. До Києва Беньямін Нетаньягу прибуде 18 серпня. Планує відвідати меморіальний центр у Бабиному Яру і зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. До подій на фронті. Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Ворог 8 разів порушував режим тиші, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Супротивник застосовував ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під обстріли потрапили позиції армійців неподалік Старогнатівки, Водяного, Майорська та Кримського. Втрат серед українських бійців немає. У прифронтових районах Донбасу, де порівняно тихо, люди поступово повертаються до звичного життя. Як відновлюють інфраструктуру в Красногорівці, бачила наша знімальна група. На прифронтовій вулиці міста Красногорівка, що під окупованим Донецьком, лунає музичний витвір Фредерика Шопена, відомий полонез. Виконує 16-річний Денис Ігначенко, колись житель міста, що постраждало під час війни. Денис пережив жахи обстрілів, із батьками був змушений переселитися у Вугледар. На канікули завітав до бабусі. Знову по 4 години на день грає на фортепіано у рідній Красногорівській школі мистецтв. А його власний інструмент у напівзруйнованій квартирі за 2 кілометри звідси, на лінії вогню. Самий крайній дом в Донецьку. З тої сторони дома під'їзд повністю вигорів. Окна не ставлять нам, говорять, красна зона, снаряди подалі. І піаніно там стоїть. Іноді приїжджаю, граю там. І за холодно розсохло все. Іноді все одно граю. Коли Денис усе-таки приходить до рідної домівки, його гру слухають наші солдати. Школу мистецтв у Красногорівці від обстрілів уберегли дерева. Лише де-не-де на стінах сліди від осколків. На відновлення уже складають кошторис. Проект передадуть до Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже тут навчається вже 100 юних красногорівців. В цьому році плануємо розширити контингент. Наскільки? 150. Діти у нас йдуть і на музикальні інструменти, на художественні відділи. У нас працюють клас кінотелеіскусства. Керівництво школи сподівається, що вдасться відновити повноцінну роботу і улюблені твори. Денис гратиме у тиші без супроводу вибухів. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер із Донецької області. США, Німеччина та Франція проведуть консультації щодо нормандського формату. Про це заявив представник Держдепу з питань України Курт Волкер. За його словами, американські дипломати обговорюють це питання з європейськими партнерами. Черговий раунд консультацій відбудеться вже наступного тижня. Нормандський формат передбачає участь України, Росії, Франції та Німеччини.
Президент Володимир Зеленський запропонував долучити також США та Великобританію. 5 тисяч військових із 21 країни прибули на багатонаціональні навчання, які відбудуться у німецькому місті Хоенфельс. Серед них і українці. Мета – відпрацювати злагодженість дій військ НАТО та партнерів під час спільних операцій. Українські армійці наразі готують техніку та озброєння до маневрів. Найближчі кілька днів вони братимуть участь у бойовому злагодженні та заняттях із тактичної медицини. Крім того, українські та американські інструктори проведуть тренінг щодо застосування системи, яка лазером імітує стрільбу та фіксує влучання в ціль. Кримські поліцейські спільно з СБУ в Херсонській області затримали банду, яка контролювала злочинний бізнес на Херсонщині, Одещині, Запоріжжі, а також на території анексованого півострова. Члени угруповання збирали гроші з інших правопорушників до так званої спільної каси. Їх витрачали на особисті потреби злодіїв у законі та передавали до тюрем кримінальним авторитетам. Крім цього, виділяли кошти на підкуп службових та посадових осіб, повідомили в Нацполіції. За бандою правоохоронці стежили рік. Врешті провели вдалу спецоперацію із затримання та влаштували понад 30 трусів. Представниками злочинної організації за два останні роки було перераховано до вищевказаного общака близько 23 мільйонів гривень. 9 та 10 серпня поточного року на території Херсонської, Одеської та Запорізької областей проведені санкціоновані обшуки, під час яких вилучені докази вищевказаної протиправної діяльності. Двоє людей загинули, ще 13 постраждали внаслідок ДТП під Києвом. Аварія сталася поблизу селища Гливаха. Легковик на повній швидкості зіткнувся з мікроавтобусом, коли той зупинився на світлофорі. Причини трощі наразі з'ясовують. Бюджетні баталії точаться на Черкащині. Там мешканці п'ятиповерхівки вже кілька років живуть з острахом. Їхній будинок може завалитися через тепломережу, помилково прокладену під фундаментом. Чиїм коштом розв'язуватимуть проблему, дізнавались наші журналісти. А отут обережно вже йти. Отут дірка і стінка. Бачите? У підвал мешканці цієї п'ятиповерхівки намагаються зайвий раз не спускатися. Тут вкрай небезпечно, каже пані Надія. Через систематичні пориви теплової мережі землю під стінами розмило. Вони ніби висять у повітрі. Це ж бачите, вже вона от стала впаде. А тут далі вона вже у людини, це в сусіда мого, вже впала. І там утворилася дірка. Дірка, ну він так виміряв, каже, що приблизно 1,20 м. Тільки тут обережно, бо може і провалитися. Із невідомих причин проєктанти проклали тепломережу під фундаментом хрущовки. Нині трубопровід зношений, постійно затоплює підвал, стіни підмиває. І як наслідок вони валяться не тільки у підвалі, а й у будинку. У деяких під'їздах почали з'являтися тріщини. Від постійної вологи квартири на перших поверхах вкриті пліснявою. Олександр у розпачі. Тепловики тимчасово перекрили трубу, але сирості у квартирі чоловік позбутися не може. Ну, дуже тяжело у мене, тому що у мене маленький дитина ще. Дитинку ще 2 років нету. Ну, ви представте, що він дише от цією плісенью кожен день. То ж саме у сусідів, особливо на перших етажах, от там, воно йде ж, вся сирість на перший етаж і дає тяжесть вдома. Теплова мережа належить комунальному підприємству «Черкаси Теплокомуненерго». Нею тепло і гаряча вода подавалися в сусідні будинки. Зараз труби перекрили. Ремонтувати ж мережу немає сенсу, каже директор Теплокомуненерго. Вона вже давно віджила свій вік. Дійсно, це грубе порушення будівельних норм під час будівництва будинка там в 60-70-ті роки. Тому в даному випадку потрібно просто замінити мережу, проложити її повз цей будинок і все. Обхідний трубомаршрут оцінили у майже 3 мільйони гривень. Гроші на нього комунальники просять виділити з бюджету міста. У мерії обіцяють подумати, як надавати допомогу відновленню будинку. Щоправда, до цього треба знайти винуватця проблеми. Але знову ж таки питання, чи мешканці винуваті в тому, що через якийсь порив пішли тріщини в будинках і їм тепер ще потрібно це компенсувати. Тобто тут вважаю, що має бути належне технічне обстеження встановленням причини пориву. Обстеження мешканці мають замовляти власним коштом. Однак, якщо експертиза засвідчить, що будинок постраждав саме через аварійність теплової мережі, гроші на ремонт вимагатимуть вже у комунальників. Іванна Іліна, Станіслав Кохарчук, Олександр Клименко, телеканал Інтер.
Трагедія в американському штаті Пенсильванія. Внаслідок пожежі в дитсадку міста Ері загинуло 5 дітей. Їм було від 8 місяців до 7 років. Ще малюк та двоє дорослих з опіками у лікарні. Заклад був на першому поверсі житлового будинку. Працював цілодобово. Зайнялося вночі, коли діти спали. Серед потерпілих – директорка дитсадка. Причини займання з'ясовують. Півсотні людей стали жертвами суву в індійському штаті Керала. Через зливи й повені рятувальники досі не можуть дістати тіла всіх загиблих. Також від високої води потерпають штати Махараштра, Карнатака і Тамілнад. По всій країні негода забрала майже 150 життів. Сотні тисяч індійців зосталися без даху над головою. Нині для них облаштували тимчасові притулки. Хамас закликав палестинців нападати на ізраїльських військових у Єрусалимі. Заява пролунала через кілька годин після того, як на Храмовій горі побилися палестинці та ізраїльські правоохоронці. Нагадаю, сутички почалися через конфлікт мусульман та біля входу до святині. Зазвичай під час ісламських свят доступ до Храмової гори для немусульман закрито, але цьогоріч мусульманське свято Курбан-Байрам збіглося з юдейським жалобними днями, коли євреї оплакують зруйновані перший та другий храми. Щоб розігнати палестинців, ізраїльська поліція застосувала шумові гранати. У сутичках постраждали зо 20 людей, переважно араби. Палестинська сторона заявила про майже півсотню поранених. КНДР не вестиме переговори з Південною Кореєю, доки вона матиме військові навчання з американцями. Таку позицію озвучив північно-корейський дипломат Квон Чон Хан. Пхеньян вважає спільні навчання в Південній Кореї репетицією війни, а вимоги Сеула припинити в КНДР ракетні випробування – дурницями. Мовляв, вони і є відповіддю на спільні маневри Південної Кореї та Сполучених Штатів. Нагадаю, минулого тижня Північна Корея здійснила ще 2 ракетні запуски та назвала їх урочистим попередженням для Вашингтона та Сеула. Через 27 країн велосипедом. Двоє британців за 7 місяців перетнули Євразійський континент. Яка кінцева мета у надзвичайної подорожі та які випробування траплялися спортсменам на шляху? Дивіться самі. Один із цих бороданів – ранній жайворонок, вегетаріанець і колишній білий комірець. Інший – затятий м'ясоїд і пізня сова. Вранці його не так просто підняти з ліжка. А от любов до спорту в них – одна на двох. Півроку тому Рон і Джеймс ще нічого не знали один про одного. А зрештою вирушили у відчайдушну подорож з Великої Британії до Японії. Тут особливої мотивації не треба. Навіть попри втому і похмуру погоду, вставати потрібно рано. Іншого вибору немає. Далі ми 5-6 годин крутимо педалі, шукаємо, де заночувати і так щодня. За цей час ми з Джеймсом стали єдиною командою. Велосипеди ламалися і ржавіли від дощу та сонця. В Індії від місцевої їжі у хлопців навіть не витримали шлунки. Та найстрашніше, що траплялося на шляху, кажуть, це вуличні собаки в Ірані й Туреччині. Зате люди мандрівників не розчарували. Для мене стало приємним відкриттям те, наскільки доброзичливо нас зустрічали всюди. Із лютого, відколи ми виїхали з Лондона, ми ночували у церквах, мечетях, буддійських храмах, школах. Нас запрошували до своїх осель, годували, пропонували зупинитися і відпочити. Нині велосипедисти прямують через Китай до кінцевої точки – Японії. Там планують потрапити на чемпіонат світу з регбі. Пропагувати цей спорт в Азії, де про нього мало хто знає, і було основною метою подорожі. А ще хлопці збирали гроші на доброчинність. Із собою ми всюди возили м'яч для регбі. Він нам допомагав знаходити спільну мову з людьми. Бувало, ми зупинялися на узбіччі і грали з дітьми. Весело було навіть тим, хто й гадки не мав, що таке регбі. А ще відчайдухи возили із собою золотий свисток. Він дасть старт першому матчу на чемпіонаті. Японія стане першою азійською країною, яка прийме світову першість із регбі. Тому Рон і Джеймс вирішили вболівати за господарів змагань. Стартує чемпіонат 20 вересня. Анна Філь, новини телеканал Інтер. 85 мігрантів врятували в Середземному морі. Операцію проводили представники лікарів без кордонів спільно з французько-німецькою гуманітарною організацією. Біженців витягли з переповненого гумового човна. Більшість із них неповнолітні – підлітки 13-15 років. Прямували найімовірніше з Лівії. Поки що усі шукачі притулку залишатимуться на судні рятувальників. Де їх висадять на берег, ще не вирішили.
За інших мігрантів заступився голівудський актор Річард Гір. Він закликав європейських лідерів знайти порт, щоб прийняти судно Open Arms. Воно вже тиждень дрейфує в Середземному морі зі 160 врятованими на облавку. Гір сам відвідав їх, привіз харчі та воду. На заяву актора рішуче відреагував прем'єр-міністр Італії Матео Сальвіні. Він запропонував Гірові поселити усіх нелегалів у себе на віллі. У Німеччині хочуть заборонити пластикові пакети. Відповідну законодавчу базу наразі напрацьовують у Міністерстві довкілля та ядерної безпеки, заявила його очільниця Свенія Шульце. За її словами, в країні вже 3 роки успішно діє угода з підприємствами. За нею місцеві супермаркети стягують з клієнтів додаткові кошти за пластикові торбинки. Тепер хочуть підписати ще один документ, який заборонить пакувати туди фрукти та овочі. Бізнес на магії. У Нью-Йорку працює найбільший у світі виробник печива з передбаченням. Як готують відомий на весь світ смаколик, дізнаєтеся з наступного сюжету. Специфічної форми здобне ванільне печиво з передбаченням усередині. Надзвичайно популярний десерт і досить прибутковий бізнес. Американська компанія, що працює в Нью-Йорку, щодня надсилає замовникам майже 5 мільйонів таких смаколиків. Підприємство відкрилося ще 1973 року як фабрика з виробництва локшини. На магічне печиво перейшли наприкінці 70-х. Ми є найбільшим виробником печива «Фортуни» у світі, і однозначно ми охоплюємо найбільший сегмент ринку. Якщо ви підете до будь-якого азійського ресторану США, можу посперечатися, що там буде наше печиво. Попри те, що послання у печиві називаються передбаченнями, їх не пишуть ясновидці чи пророки. Автори черпають свої ідеї у висловах вчених, філософів і літераторів. Процес написання пророцтв для мене насправді не такий і містичний. Натхнення часто приходить тоді, коли я виконую буденні справи або розмовляю з кимось. Ми намагаємося дати людям позитивний сигнал і покращити їм настрій. Усі передбачення мотивують на позитив. Вони спонукають робити правильний вибір і підказують, як діяти у тій чи іншій ситуації. Це радше поради чи рекомендації, які можна отримати в смачній упаковці менш ніж за 50 центів. Кожен тлумачить їх по-своєму і шукає в них особливий сенс. Мені випало ось таке. Отримуй користь, роблячи те, від чого інші відмовляються. Можливо, це занадто глобально на сьогодні, але загалом непогано. Не будьте занадто боязкими і поміркованими у своїх діях. Все життя – це експеримент. Мені здається, це слушна порада. Звідки походить ідея створення печива з передбаченням, невідомо. Але за багатьма версіями його привезли до США на початку 20-го століття японські та китайські іммігранти. І саме в Америці цей десерт здобув світову популярність. Адже місцеві бізнесмени з притаманною їм спритністю зуміли розгледіти в магічності східного печива вдалий маркетинговий хід. Анна Філь, Христина Швець, новини телеканал Інтер. У Німеччині відшукали подруг, яких 58 років тому сфотографували біля Берлінського муру, який тоді саме зводили. Згодом він розділив країну на 2 частини. Розмарі та Крімгільд було по 15 років. Одна жила в східній частині Берліна, інша – в західній. На знімку 1961-го вони тиснуть одна одній руку біля споруди, що згодом стане символом холодної війни. Того ж року Розмарі з сім'єю втекла на захід та перший час жила у Крімгільд. Але потім переїхала і зв'язок між ними обірвався. Аж доки не побачили в газеті статтю, в якій розшукували дівчат зі світлини біля стіни. Нині, через понад півстоліття, подружки знову сфотографувалися на тому самому місці, де колись був Берлінський мур. У Білорусі провели футбольний матч на полі, де замість газону – багнюка. Для гри підготували майданчик, його залили землею, змішаною з водою. Змагалися 20 чоловічих і 4 жіночих команди. Усі гравці – аматори. Такий турнір – частина щорічного свята моря. Його відзначають у селі Домбровка. Влаштовують низку спортивних змагань, пляжний волейбол, велоперегони, запливи місцевою річкою. Африканська екзотика в передгір'ї Карпат. Повернувшись із фронту, місцевий підприємець відкрив страусину ферму. Незвичайних пернатих бачила і наша знімальна група. Дівчинку звати Японка, тому що вона ходить оком, підморгує. Хлопчик в неї шипун, відповідно, ходить, шипить, також доволі агресивний.
А ще є Тайсон, танцор, Катя, Кнопа. Однак імена мають не всі страуси, каже Сергій. Тільки ті, які проявили себе. Улюбленець і господарів і туристів Цезар. Птах дуже товариський, дозволяє погладити себе і залюбки фотографуються з відвідувачами. Потанцюй, потанцюй. Ідея відкрити страусину ферму належить матері, розповідає Сергій. Здійснилася мрія лише через 6 років. У 2014-му Сергій пішов воювати на Схід, а коли демобілізувався, відновив будівництво. Спочатку збудували такий загон на 4 сім'ї. І поступово, звичайно, потрібно було якісь сільськогосподарські будівлі, дорогу, абсолютно заїзду не було, багато проблем стикали, світло проводили. Перші два десятка пернатих купили минулого року, привезли аж із Миколаєва. Перший день, коли я зайшла до стайні, туди у загороди їхні там ранком, там усе було поломані, всі лати, все трощило, летіло все. Ну, це я тікала звідти з таким страхом, що мені аж в сердині все дрижало. Тепер для пані Оксани страуси – любі пташенята. Їх у неї 16. У догляді, каже, невибагливі. Їдять переважно зерно. Полюбляють траву і фрукти. Свою першу зиму теж перенесли без проблем. До 35 морозу вони спокійно переносять. Днем ми їх випускали, вони собі в снігу сиділи, навіть купалися. Яйця, м'ясо, пір'я, жир та шкіра – цінне все. Утім, приїздять туристи на ферму не лише заради велетенського омлета. Багато от подивиться той інтернет, люди ще не вірять, що воно тут є, було в агах таке забите село десь у глибинці, і страуси там ходять у лісі. Окрім страусів, на фермі живуть фазани, павичі, цесарки, карликові кури, сібрайт. А незабаром до птахів доєднається сімейство білочок. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У колумбійському місті Меделін відбувся щорічний фестиваль квітів. Уже понад 60 років флористи з усієї країни з'їжджаються сюди, щоб показати свій хист. До урочистого параду заздалегідь готують спеціальні композиції, їх розміщують на дерев'яних підставках, які носять на спині. Теми найрізноманітніші – від політики до спорту. Через квітковий фестиваль Меделін навіть охрестили містом вічної весни. Не можу повірити в те, що переміг. Я витратив на цю композицію лише один день. Щоправда, мені допомагали діти та ще рідня дружини. Вже багато років беру участь у фестивалі, але перемогти не вдавалося. Та я казав собі, мій час прийде. І ось це зрештою сталося. Ярмарок меду, майстер-клас із плетіння обрядових букетів і все це під супровід народних пісень. Напередодні медового спаса в Пирогові відвідувачі знайомили з традиціями свята. На дійстві побувала і Ксенія Барвіненко. Свято Маковія ще називають «Спас на воді». Традиційний символ – хрест, прикрашений квітами та травами. Була традиція того хреста красти. Молоді люди підсвятковували, коли розходилися ті, що гуляли біля нього, і намагалися висмикнути і відтягти до себе на вулицю. Це таке змагання, яке було присутнє віками між людьми, між молодими людьми. Воно так само присутнє було і в цьому обряді. Ще один символ свята – особливий букет – маковійчик. В основі композиції – мак. Інші квіти – на власний смак. Головне, вони мають бути яскравими та запашними. До маку обов'язково долучали всі пахучі трави. Материнка, барвінок, як символ теж безкінечності і тривкості такого життя. Як у традиційному маковійчику квіти, у святі переплетені релігійні та народні традиції. Зранку йдуть до церкви, освячують квіти, мак, мед і воду. Готують страву традиційну, обрядову, яка називається шулики. Це коржі, поламані на дрібні шматочки, залиті медовою ситою та маком. Основні інгредієнти традиційних святкових страв – мак та мед. На солодкий ярмарок з'їжджаються пасічники з багатьох регіонів України. Серпень місяць – це в Україні традиційно момент, коли найбільше пасічники збирають меду. Відповідно, і всі свята, напевно, підібрані вже народом під цей період, під це свято. Маковія відзначають у перший день Успенського посту 14 серпня. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, телеканал Інтер.
Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.